Я забираю назад, Рома, свої слова. Венедіктова – це є COVID-20 для всієї правової системи України. COVID-20. Ну, не лише вона. Ну, і не лише вона. Вона є тільки один із збудників. Оціночне судження. Ну що, відосик, подивимося. Акція під офісом президента. Дура, блін. Просто треба тепер розповісти, в чому причина, да, чому ця акція відбулася. Тому що вчора був брифінг в Генеральній прокуратурі, де прокурори сказали, що готові передавати справу до суду через те, що мають достатньо доказів, аби звинуватити в тому, що замовником вбивства Катерини Гандзюк є Владислав Мангер. Тим, хто організовував, Левін, якого, власне, екстрадіювали з Болгарії. Але ініціативна група, хто замовив Катю Гандзюк, вони кажуть, що це не відповідає дійсності, що в них достатньо доказів, через те, що ані Мангер, ані Левін не давали покази. Так все йде до того, що суд визнає їх просто невинними. От чому обурюються активісти. Тому що ні той, ні інший не дали покази по справі. От така історія. І закінчиться тим, що і будинок згорить так само, як згорів будинок Гонтарєвої. У цих людей якась неймовірний талант створювати проблеми для себе і для всієї країни. І опускати її ще нижче, добивати її у це все лайно. Пункт номер два. Ми всіх цих гавйонних прокурорів бачили в справі кого? Оцих так званих, цієї так званої групи Антоненка, Дугар і Кузьменко. От у мене питань нема до української прокуратури від слова зовсім. Немає. Ні довіри, ні поваги, нічого. Ви маєте застрелитись в своїх службових кабінетах. Так. Вони це не зроблять, не переживають. Боже борони, я не закликаю. От я послухав, чуваки системні, вони стоять, що з них взяти? З них нічого не взяти, аналіз навіть не можна. Рома, це молоді люди, скільки їм, по 30 років немає. Вони, свідки незалежні. Що ця система у цих всіх упирів без перестанку відтворює. От в чому проблема. І так буде тривати надалі, по експоненті. Віх тут ні до чого. Тому що, знаєш, іноді гівно від народження гівно. Ну, воно вже не перетворюється на принцесу і на єдинорога. Так що. Це флут. Ні, просто. Ну вона, розумієш, він це 14 годин тому написано. Тобто, коли о 12-й ночі. Велюра вийшла. О 12-й ночі. До неї під хату прийшли активісти. До неї ж до цього активісти під хату не приходили. Ну, відкрий знову пост і прочитай, що вона написала, ахінею. Я можу ще раз. Орган досудового розслідування, відреформована прокуратура і відреформований суд. Ні, вище. Не приходять волати на дитячі майданчики, не плють в пісочниці, не лякають пенсіонерів. Правозахисники – це зовсім про інше. Вона до якої категорії відноситься? Вона живе на дитячому майданчику, вона робила пасочки в пісочниці, прийшли, плюнули, чи вона пенсіонерка? Хто? Звідки оцей набір слів, які взагалі ніяк не пов'язані з тим, що до неї прийшли під хату і під офіс президента? Що це? Чи у нас ходять активісти, плюють на дитячі майданчики, пісочниці і шугають пенсіонерів? Я щось не спостерігаю такого, в принципі. Що? Ну от тобі генпрокурор написали, все. Генпрокурор США. Прокуроркиня. А чия це все одна сторінка? Та це наш офісний, офісна сторінка, з якої ми відкриваємо. А можеш нагору прокрутити? Так це коментарі. Ну от я хочу там глипнути одним оком, що народ пише. Сама та поняла, що не писала. Я ж про це і сказав, що це рандомний набір слів.